уроки створені для учнів 5 і 6 класів наразі, тобто це такий перший сет, і я дуже сподіваюся, що з'являться уроки і для початкової школи, і для середньої, старшої школи. Але розпочали з 5 і 6, тому що це вже базова школа, і в рамках реформи нової української школи ми працювали над контентом саме ось цієї вікової категорії. Я вважаю, що в першу чергу подібні онлайн-уроки – це потреба часу. Ця потреба у нас з'явилася з початком пандемії, а потім пришвидшилася і прискорилася, на жаль, з початком повномасштабного вторгнення, коли у нас не було можливості у наших дітей навчатися в школі. Разом з тим, є певна частина наших дітей, які виїхали саме з Криму, які живуть тут на підконтрольній материковій частині України, які живуть в інших наших діаспорах, в інших країнах. Просто не маємо іншого вибору, ми маємо це робити, ми маємо показувати кримським татарам, які знаходяться в Криму, що вони важливі для України, що ми чекаємо на воз'єднання знову, і що кримські татари, де б ви не знаходилися, ви є частиною України. Це коротенькі змістовні уроки, які будуть цікавими для дітей. Для мене також під час підготовки до запису цих уроків було дуже багато цікавої інформації, тому я всім рекомендую зайти, відвідати сайт і переглянути ці уроки. Ці уроки унікальні. Насамперед, тому що тут ми об'єднали мову та літературу, інтегрований курс. Це перше в історії кримськотатарської лінгвістики. Я знаю, що над цим проєктом працювала велика і чудова команда фахівців, як з України, з материкової підконтрольної частини, так і з окупованого Криму, для яких це розвиток нашої рідної кримськотатарської мови, а також навчання діточок є дуже важливим. Для наших вчителів, для методистів, для ведучих і так далі. Я щиро вірю, що і для українців буде цікаво і пізнавально дізнатися більше про культуру, про традиції, про красу Криму, тому що там дуже багато якраз і про географію також, зокрема, про вірші, про різні твори. І таким чином збагативши теж і український національний контекст.